З коханими познайомилися, знайомі вже з дитинства. Якось так час пройшов, що ми зараз зійшлися разом, а знайомі були дуже давно. Пропозицію ми поїхали на відпочинок в Дубаї. І в Дубаї мені прийшла така ідея, що зробити пропозицію іменно в тому місці, щоб воно запам'яталося на все наше життя. Це було в Дубаї, на найвищій будівлі світу, це Бурдж-Халіфа. Це просто було неймовірно. Я навіть не догадувалась, що таке може бути там, але це було круто. Чому саме я його обрала чоловіком? Це дійсно та людина, яку я шукала. Мені з ним дуже легко, комфортно. З ним я дійсно щаслива. Сьогоднішнього дня я очікую куча крутих емоцій від друзів, від гостей. Щоб людям все понравилось, ми відпочивали. Було неймовірно круто і прекрасно. Друзі, зустрічаємо наш наречений Володимир! Я не можу пообіцяти, що вона завжди буде за мною, як за кам'яною стіною, не буде в неї ніяких проблем ні зі мною, ні з родиною. Обіцяю завжди бути вірний, добрий, щаслива, що вона була. І море якихось незабуваємих емоцій, драйву, кайфу, всього самого там, що можна побажати, і все я можу це обіцяти. Коханий, обіцяю тебе любити все життя, поважати, підтримувати. Оголошую вас чоловіком та дружиною, ваші оплески! Thank you.